Дівчата, всім привіт! Ви на каналі про вязання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні до вас підключилася трохи показати, чим я займалася останнім часом. На вулиці в нас сьогодні дуже холодно, дощ цілий день і вітер сильний. Тільки хочеться залізти під ковдру або під плед і сидіти тихенько собі в'язати під якесь цікаве відео. Хочу вам трохи показати, чим я займалася останнім часом. Не скажу, що дуже плідні в мене ці тижні, але трохи щось робила, трохи шила, трохи в'язала. Хочу показати процеси і трохи я зв'язала зразків. Можливо, ви мені якусь ідею подасте або щось порадите. Зараз розкажу, що я планую в'язати. Почнемо ми ось з цього чудового кардигану. Показую його першим, тому що це зараз мій фаворит. Дуже мені подобається його в'язати. До речі, в'яжеться він, я би сказала, що швидко. Можливо, тому що розмір невеликий, можливо, тому що мені цей процес цікавий. Це пряжу я знайшла в себе в запасах. Я навіть і чомусь і забула за нею. І якось випадково щось я дивилась на Пінтересті, подивилася, що букле і далі актуальне. І згадала, що в мене десь була бобінка білого букле. Воно навіть не дуже таке прям білосніжне, молочний такий відтінок, але не жовтий. Не знаю, як вам передає камера, але дуже такий приємний, немає блиску, хоча на фото він якось ніби з блиском було. Я пам'ятаю, що це було букле на основі бавовни. І я його навіть пробувала в'язати колись на машині. Це було, я подивилася по електронній пошті, по замовленнях, було в 18-му році, планувалося щось для Вікусі. Вікуся моя вже виросла, я так нічого і не зв'язала. На машині щось воно туго дуже, можливо, чіплялися трохи ці букляшки. Вони такі зовсім мікро-мікро, але в'яжу я в 4 ниточки. Який метраж точно не знаю, тому що немає маркування на бобині. Ось. Це я бунтики намотала, в'яжу 4 нитки з середини і зверху беру ниточку. Дуже зручно, до речі, думала, що буде плутатись, але на диво все чудово. Маркування нема, купувала її на розпродажі. Вартість бобіни, там написано в замовленні 460 грам, було щось 197 гривень. Я вважаю, що це дуже бюджетно. По відчуттям дуже м'яка, приємна і, до речі, зразок дуже довго сох. Можливо, тому що ці дні дуже було волого, підвищена вологість, а можливо, тому що дійсно тут багато бавовни. Це зразочок я в'язала в 3 ниточки, чи розпочала навіть в 2. Так, ось в 2 нитки. Потім в 3 нитки, воно таке трохи якесь діряве, я думаю, це буде розтягуватися, і для дитини, напевно, не дуже було би зручно. Потім знайшла ще в себе запасики, залишки, ось Gazal Baby Cotton XL, теж в такому кольорі білому. І мені здається, вони по відтінках підходять. Не знаю, як вам на камеру. І хочу зробити в цьому кардигані планку і резинки, манжети. Ось з Gazal Baby Cotton. А основа буде з букле. 4 ниточки, воно теж просвічує трохи, але вже зовсім по-іншому виглядає. Зразок уже після ВТО. Ось такий вигляд воно буде мати. Після прання. І, до речі, я думала, чи не зробити тут невеликі кармани. Тому що донька зараз любить кармани, вона любить ставити руки в кармани. Ну, подивлюся, наскільки по довжині, я ще точно не знаю. Щось я не уявляю, чи це його зробити коротшим, чи довшим. Побачу в процесі і на примірці. Останнім часом донька щось не дуже хоче приміряти.
Але я так її якимось там щось заговорю. І так і ми легенько й міряємо. Так, ось цей процес. Більше про нього нема чого розповідати. В'яжу гладдю лицевою. Дуже все просто. Спиці тут 4,5, такі не дуже тоненькі. Спиці Чіагу. До речі, гострі, але не чіпляють букляшки. Я би сказала, що достатньо зручно. Набрала я на допоміжну ниточку. Потім буду в'язати планку. Рукава теж зняла на нитки. Так. Другий процес в мене трошки завис, підзавис. І проблема виявилась в чому? В тому, що в мене не вистачило мохеру. В'язала я, в'язала. Це в мене тут мікс пряжі. Дві нитки бавовни, такої італійська якась 1500 метрів, такого кольору якогось льону, бежевого. І одна ниточка, це в мене вже десь тягнеться від рукава оце. Так. Одна ниточка мохеру, ось такого. І одна ниточка Harmony від Lana Gatto мериносу. Тут теж десь 1500 метрів. І в'язала я його на спицях 3,75. Тут попереду ось такий ажурчик. Надихнулася я там кофтинкою такою французькою від Cézanne. Тут реган погон. По погону в мене йде ось таких дві доріжки ажурних. Так їх не дуже видно, коли одягаєш, то краще їх видно. Я вже закітлювала горловину сьогодні. Щось воно мені не давалося, але я його здолала. І в мене на чому затик вийшов, це на обробці низу. Я вже один раз обробила його, навіть уже півтора рази, тому що почала, прив'язала резинки один на один, і воно ніби, ну, нормально, але дуже сильно стягує. І так як в мене закінчилася пряжа, я дов'язала спочатку рукави, а потім вирішила в'язати низ. Ну, оце доскільки я дов'язала, виходить такий жакет. Не дуже він довгий, якраз до спідниці або до брюк із високою посадкою буде добре. Тож, так як в мене планки будуть ось такі подвійні, лицевою гладдю, вже манжети на рукавах я зв'язала. І в'язала я, пряжа в мене тут відрізняється. Я взяла дві ниточки оцієї Lana Gatto Harmony і дві ниточки бавовни, уже без мохеру. Вони трошки темніші виходять, але, в принципі, нормально. Планку по горловині зв'язала на машині і закітлювала кетелем. Ось так це все виходить. І тут, до речі, зв'язано в три нитки. Тільки дві нитки бавовни і одна мериносу. І так само я планую в три нитки зробити планку під гудзики. Планка теж буде не широка. Приблизно ось така, як і на горловині. А от по низу я поки що не знаю, що робити. Вже один раз я зв'язала, можна сказати, навіть два чи півтора, тому що спочатку в'язала резинкою один на один, чотири складення, дві ниточки бавовни і дві мериносу. І вийшло воно, ну, трохи якесь грубовато затовсте, і ніби воно і рівне з цим основним полотном. Але коли, я думаю, поноситься, то воно трохи розтягнеться і буде край розтягнутий, і це буде зовсім не те, що я хотіла. Я хочу, щоб був цей жакет чи кофта пряма. Тож, це я в'язала, була спицями 3,5, основне полотно 3,75. Зараз взяла одну спицю 3,25, а на вигорідній взяла трієчку. І буду в'язати ще раз
цю саму подвійну таку планку по типу ось цієї, тільки хочу зробити її трошки ширшу, сантиметрів 5. Побачу, що вийде. Якщо у вас є якісь ідеї, то напишіть мені, будь ласка, що б ви зробили, чим би ви обробили низ, тому що все буде лицевою гладдю, сюди на низ резинку вже якось воно не грає. Потім хочеться, щоб воно не стягувало і не було широким. У мене дуже рідко бувають такі ситуації, що я не знаю, як краще зробити. Висновок, який я з цього винесла, що потрібно все ж таки в'язати, коли в тебе вистачає пряжі. Але один плюс цього всього, що коли чогось недостатньо, то в тебе вмикається мислення, якісь додаткові резерви. Ти починаєш фантазувати вже, якісь придумувати нові ідеї, щоб все ж таки завершити. Так як я не люблю залишати на півдорозі якусь роботу, то щось треба з цим зробити. У мене якийсь тиждень факапів. Тут була проблема з тканиною, тепер проблема із в'язанням. Так. Наступна робота в мене готова. І це кардиган для доньки, який я в'язала із пряжі Gazal Baby Cotton. Ось ця пряжа світлого кольору – це Yarnart Baby Cotton. І ось такі цікаві тут гудзики. Вони такі неоднорідні, мають ніби як сколи, така імітація. Дуже цікаво. Планочки я обв'язала світлим кольором і по низу також світлим кольором. Тут резинка один на один, закрита голочкою. І так само на манжетах. І по спинці. Є такий класний ажурчик, мені подобається. Не хотіла я повністю в'язати ажуром. В'язала його зверху вниз. Поглиблення є по горловині. Робила вкорочені ряди. Тут навіть видно, треба трошки підправити петлі. Два рази я розверталася. Ось тут перед підрізами і ось тут трохи вище. Так. Звичайний реглан. Нічого особливого, V-подібний виріз. Планку просто набрала. Вже такий спосіб я вам показувала, у мене є майстер-клас на каналі. Залишу вам посилання, хто не знає, подивіться. Додавання петель робила із дужки нижнього ряду. Так само і ось тут. Тоді все чудово виглядає тут. Все класно і прекрасно. Кардиган зв'язаний десь на 2-3 рочки, більше, напевно, на 3. Він не дуже довгий на доньку, але такий об'ємний. Планується носити під плаття. Ще хочу я її пошити такі брюки палацу, типу, щоб вони були широкі. Не знаю, наскільки їй буде в них зручно. Але хочеться такого чогось. Кардиган простий, але він мені дуже подобається. Смужки по рукавах я додала, тому що в мене знову ж таки було маловато пряжі. Там зовсім невеликий кусочок лишилось. Було 3 моточки по 50 грам. Я майже їх вив'язала. Мені подобається, як освіжає оцей світлий колір. На доньці я його ще не встигла зняти. Я думаю, що як тільки буде погода хороша, ми вийдемо на прогулянку і я обов'язково зніму, покажу його в коротких відео, як він на ній виглядає. Дуже прикольно. Раніше я чомусь в'язала лише круглі вирізи для дітей, думала, щоб їм тут не задувало, не було холодно, але я думаю, що це буде так по-дорослому і стильно виглядати з цим V-подібним вирізом. Побачимо, наскільки це буде практично, тому що ще цей не носили, я вже ж новий в'яжу. Так, по кардигану все. Так, ще по готових роботах, по пошиву. Ось в мене сорочка. Я думаю, що в шортах ви вже її всі бачили. Все по-дорослому, все класно. Це сорочка для доньки на кнопочках з мікровельвету. Я задоволена нею на 100%. Тут кокетка подвійна, все класика, все чудово. Навіть
класно вийшло підшити низ. Я так перед тим, як шити, роздивлялася в інтернеті, просто набрала сорочка з мікровельвету чи з вельвету, і в інстаграмі по хештегу мені видавало сорочки. Я дивилася, як тут обробляли вони низ, і багатьох просто так зашиті, там не дуже акуратно. Я теж так думаю, якось треба ж зробити його трохи краще. І потім в одній з сорочок побачила, що вони тут до краю не дошивають і роблять ось такий тут кут. І мені такий варіант дуже сподобався. В роботі тканина дуже приємна. Планувала я ще собі шити бежеву сорочку, але, як то кажуть, не так сталося, як гадалось, тому що тканина виявилася з браком. Я вже знімала відео, вам показувала. Дівчата мені порадили посадити на підкладку, але так як це сорочка достатньо тонка, можна як тоненький жакет, щось таке, можна так сказати, то не знаю, на рахунок підкладки товстої, а от тоненької підкладки по типу попліну щось взяти і зробити, я думаю, що можна. Такий варіант мені сподобався. Тож беру пораду до уваги, спробую підібрати тканину. Якщо мені це вдасться зробити, то я спробую пошити на підкладці ту сорочку. Але точно ще не знаю, можливо, буде щось інше. Є в мене ще чорний мікровельвет, але планую з нього шити брюки, тому що приклала до лиця, а надто якось мені наче темно. Ну, побачу. Побачу, як то буде. Натхнення воно таке. Мені щось як прийде в голову, я можу зразу скочити і йти шити. Буває так, що щось думаю, гадаю, що з того зробити. Тож, дівчата, дякую всім за поради. Часто вони виявляються корисними, я завжди беру до уваги їх. Це в мене ще зразок до кардигану. Варіанти планок від меншої щільності до більшої. Так, і давно в мене лежав залишок тканини ось такої чорної. Тільки що говорила, що чорний до лиця не дуже. Сама сиджу в чорній футболці і показую вам ще одну чорну футболку. Це колір хорошої якості. Шила я раніше футболки і так подивилася, якийсь такий великий, достатньо великий випад. Подивилася, що мені вистачить і на футболку. Єдине, що в мене немає кіперної стрічки, щоб закрити оцей шов. Але я його відстрочила. Розтягнутись він точно не розтягнеться. Він буде все ж таки фіксований, такий триматися. І так як це футболка домашня, я думаю, що мені підійде і без кіперної стрічки. Єдина складність в мене виникла вчора з підшиванням ось цих рукавів і низу, тому що в мене щось розпошивалка вчора не хотіла шити. Я не знаю, десь ще нитка якась. Тут ніби нормально. І на зразку все було класно, а в одному місці, на одному з рукавів робила пропуски. Я, напевно, його перешивала, щоб не збрехати, разів 8 я його порола і шила. Вже зашила, думаю, хай так буде, він вже трошки тут якийсь призібраний, але вже я закрила на це все очі, тому що цей трохи кращий якийсь. Я вже вчора відключала машину, скрутила переноску, все сховала, потім знов достала, включила машину, і це так по колу. І вже залишила на сьогодні, і сьогодні ще більш-менш вона прошила. По зразку взяла окремий вже відріз там цього полотна, вже там його також не скручувала в 5-4 і там з загинами. Все строче без пропусків, тільки на футболці не хоче і все. Я вже вчора просто вийшла з себе, скажу вам чесно. Але що ж поробиш? Хотілося доробити швидше, не виходить швидше. Так, і ще з випадків вийшло пошити ще таких дві пари лосин для доньки.
Просто базові, чорні, нічого тут незвичайного немає, на резинці, зовсім прості. Так, тільки скажіть, як вам цей чорний показати, він щось зовсім на камеру не чорний. Тут все підшило чудово, по низу не дуже було зручно, тому що маленький отвір. Але що зробиш? Склад цього полотна 95% бавовни і трохи є еластан. Вони такі чуть-чуть тягнуться. Міряла на доньку, все добре. Єдине, що трошки вони довгі, але думаю, ще після прання. І взагалі в носці, коли вони все одно десь на попі витягуються, на колінах чуть-чуть, і десь воно підсідає, якраз виходить нормально. Виклійку ніде не брала. Взяла її ті лосини, які на нею зараз дуже добре сидять. Ну як, відносно добре, тому що то були покупні. І мені не подобалось, тому що вони трохи були низьковаті по посадці. Я додавала кілька сантиметрів сюди на висоту, щоб вони були трошки глибші. І все, в принципі. Оверлок, мій, слава Богу, шиє добре. На шви я завжди використовую текстуровані нитки для того, щоб вони були м'які і були еластичні. Ось такі чудові лосини. Дуже я ними задоволена. Це такі для дому, для прогулянки. Якраз вони бавовняні, тоненькі. Навіть на плюс 25 і вище буде в них комфортно. Так, це те, що я шила. А ще я нав'язала трохи зразків. І зараз вам розкажу, що я хочу в'язати. Так, напевно, почнемо з того, що мені більше сподобалось. Це сірий такий колір, темний. Можна сказати, що мокрий асфальт або навіть графіт. Дуже приємна, м'яка бавовна. Дуже вона важкенька. В тому році я в'язала з такої бавовни, тільки чорного кольору, сітку. Такий кроп-топ з рукавами для доньки. Дуже м'яка, приємна пряжа. Це теж старі запаси. Так, артикул Smart. Дуже-дуже старі. Купувалися ще колись в Києві. Дуже давно. Пряжа є важка. Пряжа, в мене є джембер з неї ажурний. До речі, я вам його показувала в відео, там, де про свій в'язаний гардероб в тому році, ще на початку, як я почала вести канал. І він все ж таки важкий, витягується, тим більше, якщо це ажур. А донька мені скинула фото такого топу, майка літнього. Ну, він з трикотажного полотна, типу рубчик. А я думаю, чому б не зв'язати з бавовни? Ну, тут бавовна, напевно, з домішком, але дуже м'яка. От до прання він такий був якийсь диркавий і дуже, ну, таке полотно якесь було прозоре, не гарне. Після прання, це вже після ВТО зразки. І, до речі, я зв'язала спочатку в 4 нитки. Тут резинка 1 на 1. І я думаю, що оце би було цікаво на якусь водолазку, можливо, якийсь джемпер. Тому що для майки трохи затовсте воно. Тут резинка 2 на 2, теж 4 складення. До речі, добре пружинить, як для бавовни. І трохи має якийсь блиск. Ну, таке відчуття, ніби як з шовком воно. Ну, шовку там точно немає. Так, це 4 складення. Це теж 4 складення, але ще щільніші зразки. Тут в мене 3 на 2 резинка. 1 на 1, а тут 2 на 2, але щільніше зв'язані. Я думаю, що ось такі варіанти більше для ковтинок було би добре. А ось для топа зв'язала я 4 на 2. Оце мені дуже сподобалося. Я, до речі, на Пінтересті бачила класний топ. Попробую його зв'язати.
ось цією широкою резинкою. Це резинка 2х2, теж три складення, але вона трохи така якась вільна. Всі щільності я собі записала, в'язала я на машині. Тож буду в'язати на машині, тому що руками в три ниточки 1500 метрів. Самі розумієте, які це потрібно мати спиці. Це буде дуже довго, напевно, до осені я буду в'язати. Тут теж резинка 2х2, але різна щільність. У мене все записано підряд, як я в'язала, то я думаю, що я розберуся з тим. Полотно не косить, м'яке, пластичне. Я думаю, що для топа, для майки буде супер. Єдине, що по моделям ще є. Один вирішила вже, що буде. А це ще я не знаю точно. Так, і ось що я нав'язала трохи зразків. Це теж бавовна. Точно не знаю, який тут склад. Треба буде подивитися, тому що тут є бірка. Я надіюсь, що це від цієї пряжі. Я думаю, що вам видно. Цю пряжу мені подарували в тому році за участь в конкурсі від магазину «Анже». Пряжа по відчуттям дуже приємна. Вона, до речі, не дуже тоненька. Я думаю, що тут десь до 1000 метрів. І складена вона тут з 5 ниточок тоненьких таких. І в'язала я ці зразки у 2 складення. Оцей вийшов у мене дуже щільний зразок. Ніби зразу я так потрогала його, навіть резинка була дуже така рихла. Я думаю, що воно дуже якесь рихле. Спробую щільніше в'язати, але дуже забите полотно. Після прання воно трошки якось розпушилося і зібралося. Зовсім не тягнеться. Хоча резинка рельєфно гарно виглядає. І я замітила, що трохи є косина. Трохи цей край кудись тягне. Хоча я вже так його розрівнювала, відпарювала. Це вже після прання і після, ну, після ВТО повністю, після відпарювання. І все ж таки є косина. Ну, це варіант тугий. Дуже я таке в'язання не люблю. Наступний зразок я зв'язала трохи вільніше. І всі щільності я записала. В'язала це все на машині. І теж явно видна косина. Трохи є рядність. Я думаю, сьогодні зв'яжу ще один зразок. Думаю, можливо, то через те, що дуже щільно зв'язано. Ну, відносно щільно. Зв'яжу ще більшою щільністю. Це, здається, 8-ка точно. 2 складення на щільності 8. Якщо потягнути, то так, ніби нормально. Але все ж таки є косина. Ось ви бачите, що цей край косить. Що робити з косою пряжею, я вже знаю, що все ж таки, скільки його не фіксуй, в процесі носки воно все ж таки буде косити, потрібно підбирати якийсь інший візерунок, або спробувати зв'язати зразок в одну ниточку резинкою. Резинка точно буде його більш фіксувати, він не буде косити, я так сподіваюся. По відчуттям дуже приємно. Я думала зв'язати якусь таку базову футболку. От, трохи вільно. І рукав, що був до ліктя. Щось таке вільне і класне, що було. Але оця косина мене щось дуже бентежить. Тож спробую ще в одну ниточку зв'язати резинкою, побачу, що з того вийде. Мені цікаво, чомусь останнім часом хочеться чогось такого простого. Тому що ажур я щось не хочу, ще ажур теж може косити. Це щось треба таке, щоб було поєднання лицевих і виворітніх. Було б цікаво, як ви боретеся із косиною. Можливо, якісь є у вас лайфхаки, то напишіть мені, будь ласка, що ви порадите зробити. Ось такі в мене процеси, готові роботи і плани. Як тільки я дов'яжу той кардиган, я вам покажу на собі, як він виглядає.
Ще хочу ще якісь процеси розпочати, тому що щось буває, щось не йде, хочеться подумати, а більше нема що в'язати. Звичайно, що буду в'язати кардиган оцей для доньки. Він якраз бавовняний, не дуже товстий. На весну буде супер. Тим більше колір такий білий, молочний. Мені подобається. Люблю такий колір, такі речі. Так, ще планую шити собі брюки, але щось не можу знайти виклійку. Ту, що в мене була, я шила вже кілька брюк для себе. Якраз була вдала посадка і не можу в себе в тих закормах знайти її. Куди її сховала, не знаю. Або буду щось нове розробляти, або ще пошукаю. Так, на цьому буду завершувати. Дуже рада, що трошки поговорила з вами. Хоч ніби я тут сама в кімнаті, але знаю, що по той бік екрану є ви. Вам бажаю, щоб ваші всі проєкти були вдалими. Щоб все, що ви задумали, все, що запланували, все у вас виконувалося. Пряжі, щоб вистачало, тканина, щоб була хорошої якості, без браку. Мирного неба вам, бережіть себе і своїх близьких. Дякую за увагу. І зустрінемось в нових відео.